Книжковий світ – то особливий світ. Олександр Афонін. Книжковий світ – то особливий світ. Він як магніт притягує до себе. Коли читати вмієш з юних літ, для тебе книга – це безкрає небо. Вона дає від всесвіту ключі і те, без чого людиною не бути. Читай удень, читай і уночі, щоб світ цей незбагненний осягнути. Життєве невичерпне джерело, твоя розрада в пору лихоліття, ти знатимеш про все, що вже було, і навіть те, що буде в цьому світі. Дарує книга лето відчуття, і з нею виростають в тебе крила, ти з нею відчуваєш смак життя, і долати перешкоди маєш силу. Книжковий світ – то особливий світ, і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ, для цього просто лиш читати треба.